Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про ринок праці, який сколихнувся, звісно, під час військової операції, яка зараз триває і досі цієї війни на території України. Але, окрім того, уряд закликає компанії переїздити у безпечні області нашої країни, зокрема, до якої входить і Волинська. Детальніше про це мені розповість керівник обласного центру зайнятості Роман Романюк. Вітаю вас. Доброго дня. Чи справді ситуація сколихнулась на Волині? Чи побільшало вакансій? Чи навпаки поменшало, тому що компанії припинили свою роботу? Безперечно. Війна, яка в нас розпочалася 24-го числа, як активна фаза війни, адже я вважаю, що з 14-го року в нас війна в Україні, звичайно. Але це сколихнуло всю Україну, і не просто сколихнуло, а заставило багатьом людям і змінити спосіб життя, переїхати, залишити свої домівки. Ми насправді дуже бачимо багато людей, які переміщаються зі Сходу, з Центральної України, до нас. І це однозначно вплинуло і на всі сфери життєдіяльності, і загалом на економіку нашої держави. Тому багато сфер, багато бізнесів взагалі зупинилися. Вони і сьогодні ще не розуміють, як відновити свою діяльність, не бачать ні перспективи, ні стабільності. Але люди насправді розуміють, що війна, яка йде на фронті, в гарячих містах, в гарячих точках, і війна, яка сьогодні, можна сказати, в тихому, спокійному Луцьку чи Волині, умовно все, звичайно, це дві різні речі. І ми сьогодні все більше говоримо про те, що Західна Україна, яка відносно тихо, спокійно проживає ці дні, повинна і просто зобов'язана відновлювати економічні процеси. І тут якраз кожен повинен бути ефективний на своєму робочому місці, і якраз повинен бути ефективний на тій роботі, де він має місце робити. На передовій, безумовно, Збройні Сили, які вміють воювати, хлопці знають цю справу, а ми повинні відновлювати повністю економіку нашої держави. Для того, щоб запускати економічні процеси, щоб нашому війську була фінансова підтримка, та й не лише війську, а загалом народу України. Ну, якщо говорити про ринок праці, про вакансії, то 23 лютого, крайній такий спокійний, мирний день, в житті нашої держави цього року, у нас в базі вакансій було майже 1700 актуальних вакансій по Волинській області. Станом на сьогоднішній день, коли вже протягом минулого тижня активно ми почали цікавитися актуальними вакансіями, вже бізнес і економіка потрішки самі розуміють, що не можна постійно сидіти в якомусь очікуванні чи страху, почали відновлюватися. Станом на сьогоднішній день маємо 447 актуальних вакансій по Волинській області, 99 вакансій по місту Луцьку. І чому відбулася така різка зміна? Це приїхали люди, тимчасово переміщені особи, які тут намагаються влаштуватись на роботу, чи закрили просто вакансії? Закрили діяльність всі сфери, дуже багато сфер життєдіяльності економіки нашого краю. Зокрема, наведу приклади. Сьогодні будівельники, будівельна сфера нічого не будує, не бачить перспективи і не розуміє, коли розпочне відбудовуватись. Сьогодні сфера кафе, ресторани аналогічно, практично всі зачинені, адже є заборона на продаж алкоголю раз, є зменшена попит, адже люди сьогодні витрачають кошти на більш нагально необхідні потреби, це якісь продукти харчування, або в тому числі на підтримку армії, чи підтримку тих інших людей, які як переселенці до нас приїхали. Тому це однозначно пов'язано з тим, що бізнеса зупинилися, економіка зупинилась. Я скажу, найгірші ситуації, коли півтора-два тижні тому було всього-навсього 50 вакансій, живих, реальних вакансій на всю область. Це були вакансії, зрозуміло, ті першочергові, які є потреба. Так само вони приблизно сьогодні, єдина кількість збільшується. Тобто, якщо ділити життя на до і після, то вже після початку цієї повномасштабної війни було 50 вакансій, а на сьогоднішній момент, ви кажете, вже є 447. Тобто, зростає. Звичайно. Весь минулий тиждень, от починаючи з 9 березня, ми спостерігаємо зацікавленість роботодавців у відновленні своєї діяльності. Ми спостерігаємо збільшення кількості вакансій і реально збільшення потреби для того, щоб запускати економічні процеси. Чи можете назвати якісь найпопулярніші? Ми розуміємо, що велика кількість чоловіків після мобілізації були призвані в лави Збройних сил України або в територіальну оборону добровільно пішли самостійно служити. Відповідно, вивільнилося багато вакансій такої так званої чоловічої сили. Першим ділом це потреба в водіях. Сьогодні потрібні водії різних категорій.
чи це пасажирські перевезення, а особливо це вантажні перевезення, адже, кажу, що хлопці вивільнилися, потреба є. На сьогоднішній день 47 водіїв по області є потреба. Це найбільша кількість серед груп професій і посад, які потрібні. Можливо, пропонують підприємці якось навчання паралельно швидке для того, щоб поволодіти вже більшим транспортом, ніж там категорія, наприклад, Б чи С? Ну, складно сказати, що якесь навчання, адже будь-яке навчання – це розтягнуто в часі. Не маємо сьогодні з вами цього часу. Потрібно сьогодні вже і зараз, як кажуть, навчора виконувати конкретні завдання, доставляти вантажі і логістичні переміщення. Вони повинні ефективно працювати. Тому сьогодні водії номер один. Продавці. Аналогічно багато жінок, дівчат виїхали за кордон, забравши дітей, для того, щоб бути в безпеці. І знову звільнилися, і є потреба в продавцях. Трактористи, зрозуміло, це сезонно. Сьогодні, слава Богу, відносно спокійно, повторюсь, пішли агросектор, пішли польові роботи, і появилася велика потреба. Знову ж таки, чому? Бо працювало багато хлопців, які сьогодні пішли в тероборону, в Збройні Сили. Є потреба. Бухгалтери, як не дивно, але підприємства працюють і потребують так само бухгалтерів. 14 вакансій сьогодні є по області бухгалтери, в тому числі головні бухгалтери, де хороші розміри заробітних плат. Ну і вантажники, електромонтери, потрібні медичні працівники, медсестри, адже лікарні працюють, надавати допомогу потрібно. Оператори автозаправних станцій. Аналогічно пішло переміщення просто людей, і є потреба. Раніше ми повідомляли про те, що в перші дні центри зайнятості трішки призупинили свою роботу. Як зараз, чи можна безпосередньо приходити, чи це можна зв'язуватися якось дистанційно із менеджером для того, щоб влаштуватися? Ви правильно кажете, з першого ж дня, 24 лютого, ми фактично, як і більшість державних установ, так практично, як і всі, працювали в такому режимі дистанційного обслуговування за зачиненими дверима. Наші працівники, які теж були налякані, частина із них, звичайно, виїхали в більш безпечні місця, але ми організували чергові форми роботи, працівники виходили в черговому режимі на роботу і забезпечували обслуговування клієнтів шляхом телефонних дзвінків. Телефонували, уточнювали живі, здорові чи відвідування актуальне, відмічали і так далі. З 9 березня прийнято рішення про те, що відкривати повноцінно всі наші відділення, філії для повноцінного обслуговування клієнтів. Адже ми розуміємо, що запит до нашої структури сьогодні надзвичайно великий. Велика кількість, в тому числі переселенців, вони вирішили першочергове питання – це житло. Вони переїхали, пройшло 2 тижні війни, навіть трішки більше. Першопочаткові питання вже зняті. Наступне питання, логічне і природнє, постає, що треба мати гроші, за що жити. А щоб мати ці гроші, потрібно йти працювати. І ось почали люди звертатися одні в пошуках роботи, а інші, навпаки, хоча б стати на облік центру зайнятості, щоб отримувати допомогу по безробіттю. Саме тому мною було прийнято рішення 9 числа відновити повноцінну роботу усіх філій, всіх наших центрів зайнятості. Працюємо з 8 ранку до 17.15, працюють телефонні гарячі лінії мобільних операторів, які теж люди можуть телефонувати за будь-якими консультаціями. Обслуговуємо безпосередньо, в живому, без будь-яких семінарів, без будь-яких зайвих, як ми можемо в сьогоднішній час вважаємо, проведення заходів. Тобто немає ярмарків, вакансій, немає там зустрічей з роботодавцями. Лише першочергове, найбільш необхідне. Реєстрація в центрі зайнятості з метою оформлення допомоги по безробіттю, пошук актуальних вакансій. Раніше ми в ефірі також в новинах повідомляли про те, що допомога по безробіттю надходить безперебійно, так. Всі фонди забезпечені, це продовжується і надалі. Аналогічно, ми розуміємо, що людям потрібно дати фінансову підтримку. З початку війни 24 лютого ми профінансували вже близько 20 мільйонів гривень фінансові допомоги, тобто допомоги по безробіттю для волинян. Тобто майже 7 тисяч людей по області отримали фінансову підтримку. Мова йде про те, що сьогодні фінансово повністю закрита друга декада, тобто всі нарахування по 20 лютого. Інший процес, він живий, динамічний, адже першочергово закривають по Україні небезпечні області, міста, ті, які безпосередньо під обстрілами, які в укриттях постійно ховаються і так далі. Більше того, вже починаючи з минулого тижня, ми
активно працюємо в форматі нашої роботи в допомогу іншим областям. На сьогоднішній день Волинська область повністю обслуговує всіх клієнтів Чернігівської області. Адже в Чернігові відсутнє електропостачання, інтернет, будь-які інші можливості обслуговувати, ми дистанційно сьогодні працюємо і за себе, і одночасно обслуговуємо через телефонні дзвінки клієнтів Чернігівської служби зайнятості. В тому числі нараховуємо їм допомогу по безробіттю і працівникам заробітну плату. Чи можуть вони так само скористатися послугами дистанційно, наприклад, оформити ту ж таки допомогу чи щось подібне? Звичайно, оформити, зареєструватися безробітним можна через додаток «Дія», або подавши документи в будь-яке філію чи центр зайнятості, де б вони не знаходилися по всій Україні. Незалежно від прописки. Людина має право звернутися в будь-яке зручне місце, філію чи центр зайнятості. Окрім того, раніше повідомляли і про те, що ось компанії, яких уряд закликає переїхати в наразі безпечні області, зокрема і Волинь, яка до них входить, їх зараз нарахували близько 200, які готові це зробити. Чи знайдуться тут на місці люди, кадри, які будуть готові працювати, якщо з'явиться справді багато вакансій? Все буде залежати, який вид діяльності даних компаній і з реального можливості людей, які в нас знаходяться тут. Ну, до прикладу, якщо це переїдуть айтішники, айті-компанії, то я не знаю. Треба буде дивитися, яка кількість спеціалістів буде у нас на території Волині проживати і виявить бажання. Звісно, така ініціатива на рівні уряду є. Сьогодні ми поки що не спостерігаємо прямого переїзду компанії, адже не було таких прямих запитів. Сьогодні є велика проблема з перереєстрацією компаній, адже усі реєстри, наскільки мені відомо, юстиції, вони просто лежать так звані, заблоковані. Їх свідомо, напевно, вивели з ладу, щоб унеможливити доступу до інформації. Тому юридичної перереєстрації підприємств сьогодні не може бути. Але фізичне, фактове переїзд і виконання робіт тут, звичайно, да. Прошу такі компанії звертатися до нас з метою подачі вакансій, а ми точно підберемо серед великої кількості бажаючих на дану роботу людей, людям допоможемо знайти роботу. Щодо переїзду, то уряд розробив певну схему, за якою можна звертатися безпосередньо до уряду, подавати заявки компаніям і переїздити. Так. Так як ви кажете, реєстри не працюють, але напевно в тимчасовому режимі це зможуть за допомогою уряду організувати. Можливо. Ви ж розумієте, що сьогодні все дуже в ручному режимі, і це правильно. І дуже важливо, щоб сьогодні уряд як максимально ефективний був якраз, як на мене, в першу чергу, це в економічному блоці, що стосується Західної України. Адже надзвичайно важливо нам сьогодні дуже багато, ми особисто очікуємо урядових постанов, програм для підтримки, в тому числі економіки, підприємств і бізнесу, і безробітних. Про що я говорю? Ми стикаємося з проблемою, що велика кількість шукає сьогодні роботу. А є ще інший бік медалі, що багато підприємств сьогодні на порозі вивільнення працівників. Ті ж самі будівельники сьогодні до мене звертаються з проханням надати якусь підтримку фінансову, адже вони не мають можливості сьогодні платити заробітну плату працівникам, тому що не будують. І не лише про будівельників мова йде. І потребують фінансової підтримки. Є така державна програма, яка під час карантину дуже ефективно себе показала. Це допомога по частковому безробіттю. Але, на жаль, в проєкті бюджету поки що 2022 року, який в нас був, затверджувався, зрозуміло, що в кінці 2021-го, дана стаття видатків сьогодні наповнена рівно нуль. Тому я очікую, що уряд зрозуміє, що дану статтю потрібно ефективно наповнити і підтримати діючий бізнес, щоб вони не вивільняли працівників. Адже сьогодні, до прикладу, звернулося підприємство «Кромберг & Шуберт» з наміром розглянути з пропозицією, точніше, своїм прогнозом про те, що вони, можливо, зупинять діяльність і буде вивільнення понад 4 тисячі працівників. Ми повинні реагувати, розумієте? Щоб не вийшло в нас величезного відсотку безробіття і великої кількості людей, які без роботи. Потрібно їх підтримати, потрібно роботодавця підтримати, щоб вони залишили в трудових стосунках працівника. Ваші прогнози на найближчий час? Скільки відсотків буде безробіття? Чи воно зростатиме? Чи все ж таки
потроху залишатиметься на тому ж рівні, тому що буде компенсуватися якимись чи новими компаніями, чи іншими. Дуже надіюсь, що перше, будуть дієві урядові програми, які дадуть суттєву фінансову підтримку для вирішення збалансування цих проблем. Плюс буде активно відновлюватися економіка, тобто бізнес буде відкриватися і буде створювати вакансії, де, відповідно, буде можливість пропонувати людям роботу. Я завжди оптиміст по життю, тому щиро хочу вірити, що так як нам сьогодні, слава Богу, дуже гарно вдається відстояти цю агресію, просто Збройні Сили, молодці, ніхто навіть не вірив і не сподівався, напевно, з світових наших партнерів і друзів, але доказали, показали, що не такий страшний той вовк, да, як його змалюють. А точно так само хочу вірити, що і уряд знайде і сили, і джерела, і можливості фінансувати різного роду державні урядові програми. Тому чи буде відсоток збільшуватися? Звичайно, в якійсь мірі він буде збільшуватися, адже велика кількість людей все-таки переїхала з центральної східної України на західну. Населення збільшилося на Західній Україні, яке потребує робочих місць і потребує можливості працювати. Чи здатний буде бізнес прямо згенерувати таку кількість робочих місць? Не знаю. Подивимось. Хочу вірити і надіятися, що так. Я дякую вам за цю розмову, дякую за ваш оптимізм на майбутнє. Я справді сподіваюся, що ми зможемо стабілізувати ситуацію і якомога більше людей залишиться із робочими місцями і, звісно, заробітною платою. Щиро на це надіюся, дуже вірю, що вистачить і сили терпіння усім. Віримо, що обов'язково в Збройні Сили України і тільки в перемогу. Ще раз вам дякую. Нагадаю, що спілкувалися в програмі «Актуально» про ринок праці на Волині, який трохи переформатувався. Зокрема, Волинський центр зайнятості тепер обслуговує і жителів Чернігівщини. Залишайтеся із нами, аби отримувати достовірну інформацію. До зустрічі!